що це знімала. А, щоб я тут не тихалася. Ти вирізані, як тут фоткати. Зараз тут займаються молоді люди. Я сподіваюся, що власне той час, який вони проведуть тут і віддадуть його легкій атлетиці, буде значно корисніше не для їхнього тіла, і для їхнього розуму. Ну, нам приємно доєднюватись до таких проєктів. Ми раді представити вашій увазі сьогодні відкриття воркаут-майданчику в нашому парку. Ідея виникла минулого року під час воркшопу. Крім того, в нас планується розвиток цієї зони, і в подальшому ми зведемо поруч паркур-майданчик. Ініціативу підтримали молоді люди, які власне займаються зараз розробкою даного об'єкту. Приблизна вартість даного об'єкту коливається в районі 95-100 тисяч гривень.